Шановні брати і сестри, Христос воскрес! Ми дочекалися світлого Христового воскресіння. Ми дочекалися з вами Великодніх свят. Ми дочекалися Пасхи. Цього року ми особливо її чекали, цієї Пасхи. Ми особливо до неї готувалися. Вона справді цього року особлива. Особлива, тому що всі ми цього року знаходимося вдома з нашими рідними. В пасхальні дні, коли, здається, і так насправді є, весь світ торжествує, ми повинні зрозуміти, що весь світ починається з наших рідних. З наших рідних, тих, хто завжди поряд з нами. І хотілося б найперше їм, нашим рідним, побажати, щоби світло Христового воскресіння дарувало їм радість. Ту радість, яка є у християн. Та радість, про яку апостол Павло казав, що її ніхто не може забрати. Якщо Христос не воскрес, ваша віра даремна. Тому ми, знаючи, що Христос воскрес, і Він переміг гріх, смерть, пекло. Знаючи це, ми повинні з вірою йти вперед, перемагаючи в своєму житті гріх, перемагаючи смерть і пекло. А для цього необхідно жити так, як нам заповідує Христос. А Христос за нас заповідує жити життям любові. Тому будуть знати вас люди, що ви мої учні. Господь звертається до своїх учнів, говорячи, якщо ви будете мати любов між собою. Ось простий критерій. Зрозуміло, що всіх і одночасно любити, напевно, неможливо. Але вчитися любові через жертовний подвиг Христа ми всі зобов'язані. Бо інакше тоді ми не Христові. Найменше з того, що ми можемо зробити, як писав апостол Павло, якщо можливо з вашого боку, будьте в мирі зі всіма. Тому сьогодні закликаю всіх, будьте в мирі зі всіма. Живіть Богом, живіть вірою. А життя з Богом і вірою означає дію. Дію, яку ми можемо і повинні звершувати в цьому світі. Ми – присутність Христа у цьому світі. Ми – ті, хто від Його імені, хто саме через Нього в цьому світі звершує все. І якщо десь є людина, яка потребує допомоги, то ми, християни, маємо перші там бути. Переконані, що у світлі Христового воскресіння для нас це і можливо, і необхідно. І якщо ми так спробуємо пожити, ми зрозуміємо, чому радість Христового воскресіння ніхто не може в нас забрати, не дивлячись ні на що. І я бажаю всім вам, щоб кошики ваші були повні, щоб пасхальна їжа була смачною, і щоб вона і перша, вона у всіх нас була. Щоб біля нас не було нікого тих, хто потребує цієї їжі. Тому що ми їх всіх обов'язково накормили, ми всім обов'язково допомогли. Тоді насправді буде Пасха. Тоді насправді буде перемога. І тоді ми зрозуміємо, що смерті нема, бо є життя. Гріх переможений, пекло переможено, і ми всі в Бозі і з Богом. Христос воскрес, воістину воскрес!